статтю про відповідальність топ-чиновників за незаконне збагачення повернуть до Кримінального кодексу. Про це напередодні заявив президент Петро Порошенко. Глава держави запевнив, щойно надійде текст судового рішення, доручить юристам підготувати новий законопроект, який повністю відповідатиме Конституції. Я є одним із авторів антикорупційного законодавства. Ключові закони, які були ухвалені протягом останніх років, або розроблені, або підписані мною. Антикорупційне законодавство є цілісним, тому я хочу заспокоїти всіх і сказати, щойно рішення буде оприлюднено, щойно ми з ним ознайомимося, негайно дам доручення, терміново з урахуванням висновків Конституційного суду підготувати та внести до Верховної Ради, а я визначу його як невідкладним, законопроект про передбачене покарання для чиновників за незаконне збагачення.